Західні генерали допомагатимуть українській теробороні. Світовий конгрес українців представив 4 військових посадовців у відставці, які ділитимуться безпрецедентним досвідом у веденні війни та стратегічному плануванні. Це екс-голова штабу оборони Канади Рік Хіллієр, колишній верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Веслі Кларк, екс-командувач Центрального командування США та сил США і НАТО в Іраку і в Афганістані, колишній директор ЦРУ Девід Петреус та екс-керівник Генерального штабу Нідерландів Дік Лодервік Берлін. Військові експерти об'єдналися на базі фандрейзингової платформи Світового конгресу українців, заснованої нашою діаспорою, що об'єднує близько 20 мільйонів українців у 133 країнах світу. Організація залучає кошти на придбання спорядження і вже поставила собі за мету забезпечити близько сотні тисяч бійців нашої тероборони першочерговими засобами захисту. Ну, а пан генерал Рік Хіллієр зараз з нами на прямому зв'язку. Пане генерале, чи чуєте ви нас? Доброго дня. Вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Дякуємо, що ви доєдналися до нашого ефіру. Ви зараз будете консультувати Світовий конгрес українців щодо закупівлі обладнання та його доставки підрозділам української територіальної оборони. Можете пояснити трошки більше, що це за обладнання? Ми вже сказали, що ви плануєте обладнати 100 тисяч бійців територіальної оборони. Так, у нас зараз we have some problems with translation. Do you hear us, Mr. General? I can hear you, yes. Yeah, okay. So let's ask you in English and we will try to translate anyhow. So we were talking about your new position in World Congress of Ukrainians, that you are going to supply our Ukrainian territorial defense with defense equipment. What kind of equipment is it? And we already announced that it is 100,000 soldiers you are going to supply with this equipment. So what is your top priority of this equipment? Тобто це ми зараз повторили запитання. Ми повторили те, що вже задали з самого початку пану Хіллієру, і будемо перекладати шматками. Mr. General, we are asking you to answer shortly, because we will translate you after you are telling us new information. Well, thank you for the question, and thank you for the opportunity to come on this morning. Дуже за ваше запитання і дякую за можливість бути в прямому ефірі цього ранку. I'm privileged to support Ukraine and the men and women who are fighting for their families and their homes and their... З послідовним перекладом I will repeat, maybe I will repeat now the question. So you have to follow in what is going on in the southern part of Ukraine, that the Ukrainian forces are trying to counterattack. What do you think are the chances that Kherson will be deoccupied in the near future? What is your assessment of the situation? I think the chances are very, very good. First of all, it shows just what an impact it can have when the nations of NATO and the nations of the West provide the Ukrainian defense forces with the kind of weapons that they need. You have the courage. You have the men and women who will defend their country no matter the cost. What you need are the equipments and the weapons and the munitions. And if that's provided, you can win. And you can win, and you can stop Mr. Putin from going anywhere else and show him that he, with his brutal tactics, cannot keep doing this. Пан Хіллієр вважає, що шанси того, що Херсон буде деокупований найближчим часом, є дуже високими. І ситуація, як там зараз розгортається, показує всьому світу важливість підтримки України, зокрема західною зброєю, яка зараз показує себе в південному регіоні. І дуже важливо показувати це Путіну, щоб він розумів, що його таки можуть зупинити, якщо Україна отримує підтримку, зокрема західного світу. І це стосується не лише санкцій, а в першу чергу це стосується зброї.
Mr. General, we saw a video shared by World Congress of Ukrainians, you talking with Ukrainian soldiers. Does it mean you visited Ukraine? Ми бачили відео Конгресу українців, зокрема про те, як ви говорите, спілкуєтесь з українськими солдатами, що це означає. And what did you talk about with Ukrainian soldiers and what did you find out in this trip? Що ви і про що спілкувалися, і про що ви дізналися під час цієї подорожі? Містер Хіллієр, you can go ahead. Yes, I did visit Ukraine. I visited Ukraine in the first week of June, and I spent about 5 days in mostly Kyiv and Bucha and other parts around that area. Так, пан генерал говорить, що так, він відвідував Україну на початку червня, спілкувався з нашими солдатами. And what was your impression of talking with soldiers? Because it is a little bit unusual picture. A general talking on the ground with ordinary soldiers. What was they telling you about this war? What new did you find out about this war? And I need to sometimes translate. Яке у вас було враження від того, що ви поспілкувалися з українцями? Тому що це така трошки незвична картина, коли ми бачимо прямо на тренувальному майданчику, коли генерал спілкується безпосередньо з рядовими. Містер Хіллієр. I don't think it's unusual for me as a general. I've always talked to my soldiers and tried to lead them from the front. Для мене це не є незвичною картиною. Я завжди спілкуюся зі своїми солдатами і завжди є з ними на так званому полі бою. I got to talk to those soldiers about their tactics, about their equipment, and about the fight with the Russians and how they were successful northwest of Kyiv and how they drove the Russians back. Ми говорили про їхню тактику, про їхню стратегію, про те, яка в них є зброя, ну і переважно говорили, яким чином вдалося звільнити Київщину і відштовхнути російські війська на північний захід від Києва. And I got a chance to talk to them about what kind of challenges or what kind of problems they faced and what kind of things they needed to help them in the fight in the future. And most importantly, I got a chance to appreciate just how courageous and how valorous, how incredibly dedicated they are to protecting, yes, their families, but also their nation, Ukraine. I was most impressed. Вони поділилися тим, з якими вони стикаються викликами, чого найбільше потребують, зокрема, якої зброї. Ну, але найголовніше, що я робив, я вшановував їхню мужність, їхню сміливість. Так, вони справді зараз захищають свою землю і захищають свої родини. The Russians have a formidable foe in your soldiers, in your sons and daughters defending your nation. І росіяни припустилися помилки, якої не можна пробачити, коли вдерлися в вашу країну, але ваші солдати її зараз мужньо захищають. Mr. Хіллієр, thank you very much for being our guest, and thank you very much for your efforts to help Ukrainian soldiers, to help Ukraine, and to share your expertise with those who need this the most, with people who are fighting in the front line. And hopefully you will be the guest in our studio next time in the future. Нашим глядачам нагадаємо, що на прямому зв'язку з нами був канадський генерал Рік Хіллієр. Перепрошуємо за цей послідовний переклад. Говорили про допомогу, яку пан генерал буде надавати, консультуючи Світовий конгрес українців у закупівлі обладнання для української територіальної оборони.